тобі, Боже, на слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси Марії душі наші. Ми кожне діло, як віруючі люди, починаємо в ім'я Боже. І так само таку відповідальну подію, як синод єпископів, ми розпочали призиванням Святого Духа, щоб підкреслити, що головною дієвою особою того зібрання, яке зараз буде відбуватися, впродовж 10 днів найближчих, буде Святий Дух. Ми хочемо, щоб Дух Святий вказав, що потрібно для нашого народу, для нашої церкви в цей час, в цьому році. Я, єромонах Марко Бляза, присягаю зберігати у таємниці усе, що я довідався і довідаюсь від Синоду єпископів Української Греко-католицької церкви. Так мені, Боже, допоможи під час Святої Євангелії. Царю Небесний, Боже мого, я визнаю його самовутність.